Невідомим газом отруїлися 11 ужгородських школярів. Всі в лікарні і лишатимуться там щонайменше до завтра. Що за газ, правоохоронці тільки пропускають. А от як він опинився в школі, Вероніка Мороз продовжить. Близько 11-ї на першому поверсі школи став відчутний різкий запах газу. Вчителі почали евакуацію. За перші 10 хвилин діти просто, по-перше, налякалися, але ми за 5 хвилин ми дітей всіх вивели, евакуювали. Наша вчителька зайшла і каже, дівайтеся, всі виходимо на вулицю, ми нічого не розуміли, а потім нам все об'яснили. Коли рот відкрила, так все, роті все пищав. На місце виїхала поліція, швидка і рятувальники. Спочатку припустили, у підвалі стався витік газу. Рятувальники, які прибули на місце, провели розвідку, якогось загорання, осередку, пожежі не було виявлено. Поліція опитала свідків і врешті висунула головну версію. Нікого з посторонніх людей на території школи не було. Відповідно, ніхто не міг перенести якісь заборонені речовини чи токсичні. Відповідно, розглядається в тому числі і версія про те, що хтось із дітей міг принести газовий балончик. Трьох учнів зі школи швидкими доправили до лікарні. Діти встигли надихатися газом. Пізніше по допомогу до медиків звернулися ще 8 школярів. Трьох поклали в реанімацію. У такому важкому стані одна дитина. Двоє інших мають значне покращення, так що вони зараз будуть переведені у звичайну палату до інших діток. Інші 8 дітей знаходяться у соматичному відділенні. У всіх приблизно однакові симптоми. Це є різке першіння в горлі, то є потемніння в очах, головокружіння і нудота. Нині у школі безпечно, кажуть у поліції, вже завтра у закладі відновлять навчання. Пізніше 3 учнів з реанімації перевели до звичайної палати. У лікарні вони проведуть ще 2 дні. Тим часом правоохоронці шукають того, хто міг принести до школи газовий балончик. Інна Дудченко, Вероніка Мороз. Новини на Першому.